Вітаю вас, це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Станом на 1 липня 2018 року заборгованість із заробітної плати мають 9 миколаївських підприємств, щодо яких відкрито провадження у справі про банкрутство. Ну а буквально 3 липня цього року господарський суд Миколаївської області визнав банкрутом ПАТ «Чорноморський суднобудівний завод», що входить до складу суднобудівного холдингу «Смарт Холдинг». Власне, про питання банкрутства і процедуру банкрутства підприємств, про виплату боргів будемо сьогодні говорити з гостем студії. Наталя Кремізіон, заступник начальника відділу з питань банкрутства Головного територіального управління юстиції Миколаївської області. Вітаю вас, пані Наталя. Дякую, що ви сьогодні з нами. Будемо говорити на актуальну тему. 9 миколаївських підприємств, процедура банкрутства, виплати з заробітної борги із заробітної платні та інші нарахування фінансові. Але почнемо нашу розмову, власне, з визначення питання банкрутства. На що воно спрямоване? Банкрутство – це визначена господарським судом неспроможність боржника відновити свою платоспроможність ні через процедуру санації, ні через мирову угоду і погасити свої кредиторські вимоги, тільки лише через ліквідаційну процедуру. Це і є банкрутство. Чи можна сказати, що банкрутство є певним вироком для підприємства або, навпаки, це процедура оздоровлення підприємства? Якщо ми будемо казати про процедуру санації, так, це дійсно є процедура, яка спрямована на оздоровлення фінансово-господарської діяльності підприємства. І якщо це можливо, підприємство відновляється, справа припиняється і підприємство далі активно працює. У будь-якому випадку має бути рішення господарського суду. Так, на сумнічого не помиляюся. І ось буквально я зараз хочу запропонувати нашим глядачам цитату із висновку, із рішення господарського суду стосовно Чорноморського суднобудівного заводу. Цей висновок був опублікований на порталі «Судова влада України». З метою фінансового оздоровлення підприємства у 2015 році було введено процедуру санації заводу, про що господарський суд виніс відповідну ухвалу. І, будь ласка, фрагмент цитата. Господарський суд Миколаївської області 3 липня 2018 року постановив припинити процедуру санації відкритого акціонерного товариства «Чорноморський суднобудівний завод», визнати публічне акціонерне товариство «Чорноморський суднобудівний завод» банкрутом і відкрити ліквідаційну процедуру. Від дня прийняття Госпсудом постанови про визнання боржника банкрутом і відкриття ліквідаційної процедури припиняються повноваження органів управління банкрута щодо управління банкрутом і розпорядження його майном. Керівник банкрута звільняється з роботи у зв'язку з банкрутством підприємства, а також припиняються повноваження власника або власників майна банкрута. Це була цитата із судового рішення. Ну, а зараз ми ще поговоримо про виплату заробітної платни, власне, на підприємство в боржниках. А зараз які ж функції виконують і обов'язки, і функції вашого відділу? Наш відділ виконує такі функції, завдання. Сприяє створенню організаційних, економічних та інших умов, необхідних для реалізації процедури відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Готує на запити суду, прокуратури або інших уповноважених органів висновки про наявність або відсутність ознак фіктивного банкрутства, доведення до банкрутства, приховування стійкої фінансової неспроможності, незаконних дій у разі банкрутства. Забезпечує за дорученням Міністерства юстиції супровід процедури банкрутства на підприємствах державних або на підприємствах, де капітал статутний понад 50%. Також забезпечує за окремим дорученням Міністерства юстиції супровід процедур банкрутства таких підприємств, де є велика заборгованість по заробітній платі. На сьогоднішній день ми супроводжуємо за окремим дорученням, це ПАТ «Миколаївський суднобудівний завод «Океан», був ПАТ «Машинобудівний завод» і ТОВ «Прибузький гранітний кар'єр». Також у нас здійснюємо контроль за діяльністю арбітражних керуючих, і інше, багато. Якщо говорити про заборгованість, яка вона на цих підприємствах, де на сьогоднішній день, як ви казали, заборгованість по заробітній платі мають 9 суб'єктів, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство.
7 з них знаходяться в ліквідаційній процедурі, 1 кредитна спілка «Надія» в процедурі санації і 1 в розпорядженні майном – це ТОВ «Таврія». Я хочу зараз запропонувати нашим режисерам вивести власне список цих підприємств, 9 підприємств на екран. Буквально перерахувала наша гостя вже ці підприємства. Хто може бути арбітражним керуючим, які вимоги? Арбітражним керуючим, арбітражний керуючий – це призначений господарським судом відповідно до порядку фізична особа, яка виконує повноваження розпорядника майна, керуючого санацію, ліквідатора, яка отримала свідоцтво та внесена до єдиного державного реєстру арбітражних керуючих. Хто може бути? Це громадянин України, який має повну вищу освіту, пройшов стажування, склав кваліфікаційний іспит, має опит керівних посад не менше року, або 3 роки юридичної практики. Юридична освіта, так? Так, юридична освіта, так. Говорити, якщо говоримо про процедуру банкрутства, які є взагалі процедури і як вони застосовуються до підприємств-боржників? Є такі процедури – це розпорядження майном, санація, процедура ліквідація, мирова угода. Чим вони відрізняються, щоб нашому глядачу було зрозуміло, на що вони спрямовані? Розпорядження майном, санація – це активні підприємства, які ведуть свою господарську діяльність, вони не припиняють її вести. В розпорядженні є певні дії, які Продовжуйте, будь ласка. Де розпорядник майна саме контролює та наглядає за діяльністю керівника підприємства, без яких дій розпорядника майна керівник не має права виносити якісь рішення. Так, це стосується і відчуження майна без згоди розпорядника майна. Але в той же час розпорядник майна не має права втручатися в господарську оперативну діяльність цього боржника. Санація, як ми вже казали, це відновлення, можливе оздоровлення підприємства. Повинен бути складений план санації, де повинен бути алгоритм дій цього відновлення, оздоровлення. Схвалюється на комітеті кредиторів, погоджується господарським судом і вже по цьому плану пошагово виконуються ці певні дії. Якщо все гаразд і вистачає ресурсів та таке інше, то відновляється і продовжує далі працювати. Підприємство. На кожне розпорядження, санація, ліквідація може застосовуватися така процедура, як мирова угода. Цікаво, що це таке. Узгоджується між кредиторами та боржником також дії. І якщо це задовольняє обі сторони, то господарський суд затверджує мирову угоду, припиняє провадження по справі і підприємство далі працює. Всі ці перераховані процедури застосовуються до одного боржника або ж є якийсь певний порядок? Може застосовуватися і до одного боржника. Бувають випадки, коли порушують провадження на стадію розпорядження майном, не змогли в розпорядженні, перейшли до санації, санації не змогли, переходять до ліквідації. Власне, це історія з Чорноморським суднобудівним заводом. На жаль, так, да. А, до речі, на Чорноморському суднобудівному заводі є заборгованість по заробітній платі? Ні, за інформацією, яка є у головного територіального управління на сьогоднішній день, такої заборгованості нема. А це відноситься, куди ми це бачимо? Арбітражний керуючий зобов'язаний вносити оперативну інформацію шляхом внесення до онлайн-системи, до єдиного реєстру підприємств, щодо яких відкрито провадження у справі, таку інформацію. Це форма 3 – повідомлення про заборгованість по зарплаті. На сьогоднішній день такої інформації нема. Наскільки я
знаю, що ліквідатором на ЧСЗ призначена арбітражний керуючий Протасова Ольга Михайлівна. Дякую. Процедура погашення заборгованості заробітної платні, як воно відбувається на ось цих підприємствах, щодо яких впроваджена процедура банкрутства? Розумієте, банкрутство – це така специфічна процедура і неможливо, як от одразу взяти і погасити цю заборгованість, як на підприємствах, які не знаходяться в жодної з процедур. Там, можливо, розробляється графік погашення, що там помісячна, поквартальна, можливо, якось розраховувати. Здесь особливість в тому, що потрібно чітко дотримуватись вимог законодавства. Взагалі, якщо в плані санації передбачена ця дія, як, наприклад, на кредитній спілці «Надії», до жовтня 2010-го заплановано погасити цю заборгованість. На сьогодні вона складає 229 170 гривень. І от там якби от такі дії частково погашається, і воно так і погашається дійсно. А в ліквідації можливо тільки провести інвентаризацію майна, скласти перелік ліквідаційної маси, здійснити організацію продажу майна, виставити на продажу, продати, ну там навіть певні кроки, а потім, відповідно до закону, є черговість погашення, і йти з перша черга, друга, третя, і так пропорційно. Черги, так? Так. Угу. І не завжди можливо погасити всі шість черг. В основному це перша черга погашається, якщо повністю погашена, переходить до другої і так далі. А хто входить, власне, конкретно, можна сказати, ну, до першої черги? До першої черги це входить заробітна плата, обов'язково це в першу чергу. Вимоги кредиторів за договором страхування, витрати, пов'язані з провадженням у справі про банкрутство, витрати на оплату судового збору, витрати кредиторів на проведення аудиту, витрати арбітражного керуючого. У другу чергу задовольняються вимоги і зобов'язань, що виникли внаслідок заподіяння шкоди життю та здоров'ю громадян. В третю чергу це вимоги щодо сплати податків і зборів, обов'язкових платежів. У четверту чергу задовольняються вимоги кредиторів, які не забезпечені заставою. П'ята черга – це вимоги щодо повернення внесків членів трудового колективу до статутного капіталу підприємства. І шоста черга – це інші вимоги. І ще раз хочу сказати, що поки не буде погашена повністю перша черга, до другої черги не можна переходити. Це заробітна плата, так? Перша черга – це заробітна плата, так. Угу. І якщо у банкрута є заставне майно, воно тільки, якщо продається заставне майно, погашається тільки вимоги заставного кредитора. В ліквідаційну, до переліку ліквідаційної маси це не входить майно заставне. Є така інформація, що, власне, люди не звільняються з підприємств банкрутів, власне, до яких запроваджена процедура банкрутства, через те, що вони побоюються не отримувати борги із заробітної плати. Наскільки це? Заробітна плата повинна сплачуватися будь-на якій стадії. Там розпорядження, санація, ліквідація. В мировій угоді також не може бути ніяких спрощень, розстрочок. Це повинно бути в першу чергу погашення заборгованості по заробітній платі в мировій угоді. Якщо такого немає, господарський суд не буде затверджувати цю мирову угоду. От. До обов'язків ліквідатора відповідно до законодавства про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом чітко прописано, що ліквідатор має право і отримати навіть кредит на виплату заборгованості цієї заробітної плати. Таке відбулося у нас в прошлому році на ТОВ «Прибузький гранітний кар'єр». Арбітражний керуючий Ратинська повністю погасила 1 048 000 гривень на цьому підприємству. Наскільки я знаю, брали кредит по це. Угу. Якщо виплачується заробітна плата, то відповідно йде відрахування до пенсійного фонду. А як же, обов'язково. Все відбувається відповідно до закону, кодексу закону про працю. І звільняються так працівники відповідно до законодавства про працю. Це 40-ва стаття, і всі вихідна допомога, все повинно бути.
передбачена. У зв'язку з чим і на такому великому боржнику нашому, як Миколаївський суднобудівний завод «Океан», відбулася така велика заборгованість. Люди, ну, працівники звільнялися, їм нараховувалась при звільненні заробітна плата, і от зросла така заборгованість. Основна складається майже 18 мільйонів і більше 71 мільйон на «Океані». Це середній заробіток, невиплата заробітного, ну, і вихідна допомога. Дуже зазначити, що виплата заробітної плати, заборгованої на таких підприємствах, це довготривалий процес, так? Ну, на жаль, так, да. Ліквідатор не має права просто взяти, ну, окрім як отримати кредит. Ну, ви ж розумієте, що банківські установи не можуть дати банкруту кредит. А були випадки, коли, власне, люди, не дочекавшися, зверталися там по захист своїх прав до суду або отримували правову допомогу? Так, да, ми кожного місяця ми разом з ДВС робимо свірку, ми надсилаємо оце перелік наших підприємств, тоді від дії заборгованості, просимо, чи є на сьогоднішній день виконавчі листи. Ну, на сьогоднішній день нема такого. Немає, так? Ні. У нас 9 підприємств. На рівні, на загальному фоні інших районів, інших областей України, як ми виглядаємо? В яких регіонах, в інших регіонах яка картина? Ну, розумієте, я не можу так сказати. Ну, у нас є заборгованість, на жаль. Ну, ми працюємо в цьому напрямку. Арбітражні керуючі запрошуються на наради в обласну державну адміністрацію і до нас на комісію з питань заборгованості по заробітній платі. Ми просимо їх, якщо у них виникають якісь які-то затримки в напрямку з ДВС або, ну, що стосується юстиції, ми хочемо йти на зустріч і допомагати вирішувати ці проблеми. Ну, на сьогоднішній день, окрім як продати майно, ну, другого шляху нема. Ну, це тільки якщо дебіторська заборгованість, теж витребувати її. Ну, ви ж також розумієте, дебіторська заборгованість – це сплата судового збору, це буде додатково покладатися на кредиторів. Ну, Зрозуміло. Давайте торкнемося трошки іншого питання. Проєкт «Я маю право». Ви принесли такі брошурки невеличкі. Це загальнонаціональний правопросвітницький проєкт. На якому стадії він зараз реалізації? Це, мабуть, по всій Україні Міністерство юстиції запровадження такий загальнонаціональний правопросвітницький проєкт «Я маю право». Він має на меті навчати громадян користуватися своїми правами та захищати їх у разі порушення. Кожного дня Міністерством юстиції, головними управліннями, в тому числі і нашим, працівниками ведеться ця робота. Ми виступаємо на радіо, телевіденні, на вулицях, влаштовуємо флешмоби тощо. Хотілося б зазначити так, що я бачу, що тут такі різні питання, так. І хто не знаєш, як оформити договір оренди землі, так. Вимагають хабара за іспит чи навчання, також можна звертатися до цього правопросвітницького проєкту. Так, роз'яснюється, і як отримати аліменти, і як отримати свою заборгованість по заробітній платі, як захиститися від домашнього насилля та інше. І захищайте свої права разом з Міністерством юстиції, звертайтеся до нас. Ми завжди готові допомогти, роз'яснити, розказати, направити, ну, таке інше. А, власне, до яких органів звертатися? Ну, наприклад, сільській місцевості, або, ну, це не, якщо не обласний центр, куди звертатися, щоб отримати допомогу? Звертатися потрібно, є безоплатна правова допомога, вона в кожному районі є, в області, в районі, на сайтах Головного управління юстиції, Міністерства юстиції є і телефони, і центрів, і головних управлінь юстиції, де можна звернутися, запитати. Виїжджають керівництво нашого Головного територіального управління юстиції, працівники, людям брошурки роздають, роз'ясняють.
Я зрозуміла, я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. У нас сьогодні була Наталя Кремезіон, заступник начальника відділу з питань банкрутства Головного територіального управління юстиції Миколаївській області. Ми говорили про процедуру банкрутства підприємств, власне, на що вона спрямована, про виплату заробітної плати і про загальнонаціональний проект «Я маю право». Дякую за увагу, на все добре.